До 1 січня 2025 року для отримання медичної допомоги дітям до 14 років необхідно отримати ідентифікаційний код, розповіла Анна Сачук, лікарка-педіатриня. Наявність ідентифікаційного коду допоможе уникнути помилок при внесенні інформації у реєстрі пацієнтів. Багато дуже дубляжів. Щоб зменшити кількість дубляжів, тому ми маємо внести ідентифікаційний код і буде це дитина індивідуальна. Термін нам на даний момент дали до 1 січня 2025 року. Ми передзвонюємо батькам, у батьків вже багатьох є коди, вони вже отримували, просто вони до нас не доносили. Десь, можливо, четверта частина з кодами 100%, ми ще не встигаємо всіх обзвонити. Ті, що приходять на прийом, кажуть, наступного разу принесемо документи свідоцтво, ідентифікаційний код і паспорт. Галина Перчик каже, що після отримання дитиною номера платника податків його потрібно надати сімейному лікарю для внесення в базу. Воно автоматично в нас не синхронізується для того, щоб ми могли підтягнути і правильно зробити цю взаємодію, і воно все успішно верифікувалось, нам потрібно внести зміну в нашу електронну систему. Для того, щоб нам її внести, нам цей код потрібно показати і пред'явити, або прийти на прийом, або іншими методами зв'язку з лікарем безпосередньо зробити це. 28 вересня Національна служба здоров'я України на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що з 1 жовтня в реєстрі пацієнтів необхідно вносити ідентифікаційний номер для верифікації особи. Тобто за таких неверифікованих пацієнтів лікарям, надавачам послуг не нараховували б оплати. На сьогодні у системі виявлено 4 мільйони 900 тисяч таких пацієнтів, з яких 4 мільйони 600 тисяч – молодше 18 років і, відповідно, мають статус «потребують верифікації». Процес верифікації дітей ускладнений тим, що більшість з них не отримують індивідуальний податковий номер. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, в інтерв'ю виданню «Лівий берег» повідомила, що виробляти ідентифікаційний код дітям до 14 років не обов'язково. Верифікацію пацієнта можуть провести за свідоцтвом про народження через обмін даними з ДРАЦ. Для дітей верифікація не відбулась до 1 жовтня, бо в багатьох немає реєстраційного номеру, облікової картки, платника податків, навіть у дітей старших 14 років, які вже б мали його мати. Тому були дискусії, і медичні заклади почали хвилюватися. І постановою 1 жовтня була продовжена верифікація дітей до 1 лютого 2025 року між ЕСОС і ДРАЦ по свідоцтву про народження. Отримати номер платника податків можна від народження у будь-якому віці, розповіла Суспільному Лариса Максимова, головна державна інспекторка управління податкових сервісів Житомирської обласної податкової служби. Зараз є у нас існує така адміністративна послуга, як є малятко. При оформленні свідоцтва про народження заповнюється заява, і в заяві зазначається необхідність отримання номера, і при видачі свідоцтва про народження цей номер вже зазначається в свідоцтві про народження. Потім батькам потрібно звернутися до податкової служби, щоб забрати ідентифікаційний код, каже Лариса Максимова, надавши свідоцтво про народження дитини та документ, що підтверджує особу батьків. Якщо ж у батьків, одного з батьків паспорт, ID-картка, то до цього паспортного документа ще необхідна прописка, реєстрація. Це можна отримати або з ДІІ, або в ЦНАПі, тобто це витяг з реєстру територіальних громад. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.